Пістон. Про хорошеньке. 23 травня – День морської піхоти України, а також, що кріпко символічно, на 40-й день після прекрасної, трагічної загибелі російського військового крейсера «Москва» «Укрпошта» почне продаж другої серії марок про «Русський воєнний корабль». У компанії випустять марочку «Русський воєнний корабль». Все. Тим часом у США вже випустили комікс про президента України. У книзі про те, як Зеленський, який колись зіграв президента у серіалі, прийшов до влади у 2019-му і пообіцяв припинити війну на Донбасі. Книжку можна замовити на Амазоні, її вартість $8, а частину грошей від продажу передадуть Міжнародному Червоному Хресту. От, це було про нормальні країни. А як там, з дозволу сказати, життя у мацкалів? Які у них, прости господи, новини та ініціативи? Готові дізнаватись? Пристібаємо ремені безпеки і полетіли! Пістон для них, про хорошеньке для нас. Здрастуйте! На болотах абсолютно серйозно запропонували замість реклами Aquafresh вішати просто червону ганчірку, себто їхній флаг триколор замінить радянським символом. Геніальна геніальщина прийшла у те, що замість голови у депутата Сосійської Держдупи від анексованого Криму Міші Шеремета. Міша нібито ротом повідомив, що гордиться совєтським символом, бо з ним діди воювали, а зараз підірація протистоїть неонацистам в Україні. І ще красна тряпочка, мов, дуже актуальна в зв'язі з возрожденням супердержави. Як казав Леонід Ілліч Брежнєв, котрий на гавно со временем ідете, товариші, все правильно. Так, дивись, за якийсь час у вас там і килими на стінах, і ондатрові шапки в моду повернуться. Однозначно прогресіруєте. От тільки чи страна останеться? От тут не все так однозначно. Але на заміні прапора вирішили не спинятися. І туди ж, тобто в Держдупу, внесли ще й законопроєкт про всесосійське движення дітей і молодежі. Тут креативу бракнуло, ну, щоб разом з прапором повернути октябрят, піонерів і комсомольців. Тому движення обізвали «Большая перемена». Чи то велика зміна, чи велика перерва, до кінця не зрозуміло. Але набагато чесніше і правильніше, та й зрештою таки креативніше було би назвати отой рух Путін-Югендом і одразу в Конституції закріпити, а новонароджених таврувати латинськими Z та V відповідно до суворої букви закону. Візьміть там собі до уваги, бо я то розумію, що москаль москаля бачить іздаля, але для інших нормальних, хто раптом запідозрить, що перед ним можливо нормальна людина, допомога буде. Побачив Z-ку або V-шку. Все ясно, свино-собака. Ну і не відпускає Московію тема похоронів. Конкурс на швидкість копання могил проводили. Змагання по прикрашанню захоронень влаштовували. А тепер, як то кажуть, попит породжує пропозицію, на ерефії почали виготовляти розписні дизайнерські труни. До створення гробів підходять творчо, тому що їм набридло сталкиватися з безвкусцею недостойного і дорогого чоловіка. Творці арт-домовин зневажають ось ці всі атласні оборочки, пошлі кружева, бархат, кислотних цвітов. На сайті пропонують, значить, дерев'яні труни з екологічними бавовняними ручками ніжних оттінків. Та виготовляють унікальні гробіки, вручну розписані орнаментами з російських мотивів. Обійдеться, звісно ж, така красота дизайнерська недешево. Звичайно, в пастельних тонах 90 тисяч, розписана вручну 140 тисяч гривень. Підприємливі творці домовин навіть стихотворний слоган замутили. Ви от там не смійтесь, я цілком серйозно. Могили снігом замело, звучить печальний бах, а нам уютно і тепло в дизайнерських гробах. І це, дорогі мої, абсолютна правда. А знаєте, мені от, ну просто дуже-дуже хочеться, щоб от цей та йому подібні бізнеси на Якцапії процвітали. Єдине, до того от стихопльотного слогана обов'язково треба дописати. Програма «Арт-труна» на Росії діє за сприяння та активної підтримки Збройних сил
України. На сьогодні все. Нашим воїнам та й всім українцям здоров'я, сил та наснаги для нових перемог. Ватним представителям узкого міра якомога більше абонементів на концерт Кобзона. То був пістон для них, про хорошеньке для нас. Па-па!